Комбинат силикатных вырабов. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – енергоремонт. Поважані пасажири, бережливо відносьтеся до громадського транспорту. Енергоремонт. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – открытое акционерное товариство «Могилев-Брамбурвод». Поважані пасажири, у час руху автобуса тримайтеся за поручні. Припинок. Открытое акционерное товариство «Могилев-Брамбурвод». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок по потребуванню. А далі припинок ліцей машинобудування. Поважані пасажири, не забувайте, коли ласка, в салоні автобуса свої особисті речі. У випадку виявлення подозрілих пакетів, сумок і гэтак далей, повідомите об этом водителю або кондуктору. Номер 1. Ліцей машинобудування. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок